Луцька влада не виконує закон про реформу освіти, тобто гальмує децентралізацію і в садочках, і у школах, хоча документ прийнятий ще торік влітку. Їм не вигідний цей закон, їм потрібне ручне управління, їм потрібен вплив, йому потрібні директори на ковриках. У багатьох регіонах України почали впроваджувати автономію закладів освіти навіть до ухвалення закону про освіту. В Рівному з 35 дитячих садочків вже 11 на автономних засадах, а у Луцьку… Ми анонімно спілкувалися з директорами шкіл і з керівниками низки дошкільних навчальних закладів. Що вони кажуть? Коли вони посміли, як кажуть, підняти це питання перед управлінням освіти Луцької міської ради, яке очолює пані Зіновія Лещенко, їм сказали, навіть і не вздумайте це піднімати. У Львові децентралізацію почали зі шкіл. Нині зі 117 лише 10 фінансуються за старою системою. На сьогодні ми маємо 10 шкіл, які ще в пошуках бухгалтера, але я сподіваюся, що до кінця навчального року цей процес децентралізації він завершиться. Незадоволені теперішньою системою освіти у Луцьку і батьки школярів кажуть, що до керівництва важко достукатися. Одною рукою дають, а другою рукою забирають, в ручному режимі, однозначно. Якщо в минулому в році в нас там виділили там незначні кошти на ремонт, там ми провели ремонт двох туалетів там в старшому крилі, то в цьому році вже однозначно сказали, що взагалі абсолютно ніяких коштів не чекайте, бо вам в минулому році щось дали. Є проблеми із харчуванням. Депутат міськради Анна Мов'як зауважила, що у Луцьку досі найдорожча вартість харчування школярів. Хоча децентралізація освіти не лише збереже батьківські гроші. Завдяки нововведенням можна буде коригувати й освітні програми, врахувавши побажання батьків. Свої напрацювання волинські ЦРУшники направили до Луцької міської ради.